Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже крутий кардиганчик для хлопчика від бренду Oshkosh. Погляньте, який він класний. Ми маємо тут ось таку цупку в'язку. Хочу вам показати її зблизька. В складі 50% бавовни, тому матеріал м'який, приємний на дотик. Краї виробу у нас оздоблені ось такими манжетками. Маємо дуже класний, стильний, веб-подібний виріз. І ось такий відкидний, стильний, приємний комірчик. І спереду у нас йде планка з водочків для зручності при одяганні. Ось так кардиганчик виглядає ззаду. Дуже лаконічний, стильний, з ним можна скомбінувати багато образів. І всередині без ніякої підкладочки тут іде та сама в'язочка. Супер класний кардиганчик, має бути в гардеробі у кожного. Його можна придбати на нашому сайті aizap.com.ua. І не забувайте перед покупками заглядати у таблиці реальних замірів, щоб дало обрати розмір. А ми можемо далого шопінгу.